Отже, доброго дня, пані і панове. Мене звати Богуслава Рудецька, і я керую Центром бізнесу для України, в рамках якого у співпраці з Союзом підприємців і роботодавців, а також фондом транспорту було організовано ці вебінари. В рамках індивідуального обслуговування ми надаємо послуги при початку господарської діяльності українцям на території Польщі, а також допомагаємо побудувати нові бізнес-відносини з польськими фірмами. Ми надаємо інформацію стосовно реєстрації, проведення і здійснення господарської діяльності в нашій країні. Ми розробляємо або підготуємо списки партнерів, займаємося пошуком можливих інвестицій, передаємо на потреби наших клієнтів загальну інформацію, яка стосується сектора їхньої діяльності, а також передаємо інформацію, яка стосується макроекономічної сфери, а також юридичної сфери. Ми співпрацюємо з різноманітними організаціями, а також різноманітними зовнішніми установами, які впливають на перебіг інвестиційного процесу. Наш центр надає також певний інформаційно-навчальний компонент, тобто ми проводимо стаціонарні тренінги, наприклад, тренінг щодо працевлаштування першого працівника, ми проводимо тренінг щодо захисту персональних даних. В рамках нашого семінару ми сьогодні поговоримо про ведення бізнесу в Польщі, про питання оподаткування, а також, можливо, додаткова інформація стосовно трудового права. Протягом найближчих тижнів ми надамо вам, будемо проводити цілий ряд вебінарів, які стосуються електронної комерції. До співпраці ми запросили багатьох партнерів. І вже сьогодні у співпраці з Allegro Infoglora ми розпочинаємо нашу першу подію запланованого циклу подій. І саме тому я хотіла, власне, зараз передати слово представникам фірми Allegro. З нами Шакіл Шах, які займаються питаннями розвитку бізнесу в Allegro, пані Катерина Роса, яка виконує обов'язки директора з питань, власне, освіти і розвитку, пан Міхал Квічинський, який є, власне, консультантом стосовно комерційного маркетингу в Allegro. Зараз я також надам слово пану Олександру Рибаку, який є власником експортного продукту в фірмі Nova Global. Отже, запрошую усіх учасників і запрошую також наших доповідачів. Шак, будь ласка, розпочинай представлення інформації. Доброго дня ще раз. Сьогодні ми будемо говорити про те, як виглядає комерційний маркетинг в Польщі, інтернет-маркетинг в Польщі. Потім поговоримо про роботу Allegro також. Як необхідно реєструвати власне рахунок і що необхідно зробити, щоб досягти успіху. Загалом, якщо ми подивимося на польський ринок, а власне інтернет-ринок в Польщі в 20-21 роках, то треба сказати, що цей період в нашому регіоні, власне, інтернет-торгівля займала приблизно 12% в європейському масштабі. Але починаючи з цього періоду, наш регіон весь час, якщо ми говоримо про електронну комерцію, інтернет-комерцію, інтернет-маркетинг, він розвивається. В Польщі приблизно проживає около 30 мільйонів людей.
І, власне, 77% на сьогоднішній день поляки купляє речі онлайн. Якщо ми подивимося на дані, які представлені на даному слайді, то це зображення того, як буде виглядати зростання електронної продажі, електронного продажу в Польщі до 2027 року. Якщо ми говоримо про покупців у Польщі, то це приблизно 52% становлять жінки, і 48% жінки, чоловіки. Тут представлені дані стосовно освіти, віку, а також місця проживання. В період пандемії ми також спостерігали, що приблизно спостерігали зростання власне продажів через інтернет на 12%. Тобто йшлося про покупку речей онлайн. На сьогоднішній день в нас приблизно 93% поляків, які стверджують, що їх фінансовий стан непоганий або дуже добрий. І відповідно, з огляду на це, ми бачимо, що власне заробіток поляків зростає з року на рік, і відповідно вони щоразу більше грошей витрачають на покупки. З правої сторони ми бачимо діаграмки, які демонструють нам, скільки відсотків людей займаються придбанням речей онлайн. Ми бачимо, що цей відсоток щоразу зростає. І також є цьому причини, тому що є дуже багато речей, які доступні лише в формі онлайн, і їх можна придбати набагато швидше і доволі іноді дешевше. В 2021 році приблизно 45% товарів було куплено через маркетплейс. І, власне, спостерігається зростання цього відсотка до 55% в 2027 році. Якщо ми говоримо про покупців, то треба сказати, що 32% поляків власне купляють товари на національну 75% на національному ринку, і 32% власне купляють товари поза межами країни або в електронному варіанті, або безпосередньо в магазинах, які розташовані за кордоном. Якщо ми говоримо про Allegro, то 85% людей використовують, власне, Allegro, вони асоціюють Allegro як польську марку. Що стосується інших вір, то ми бачимо, що 36% займає OLX, 19% Zalando і 17% Amazon. Це означає, що ми користуємося довірою серед наших покупців, і, відповідно, вони нам довіряють. І ми бачимо, що Allegro займає вищі позиції в порівнянні з Marketplace. 30% людей, які починають шукати якийсь продукт, щоб придбати його онлайн, починають, власне, свої пошуки з платформи Allegro. І лише 18% починають пошуки за допомогою Google. Коли люди здійснюють пошуки на Allegro, це означає, що 91% з тих людей, їм вдасться придбати якісь необхідні речі на Allegro. А з іншої сторони, якщо люди здійснюють пошук на Google, то все рівно 57% людей завершує свої покупки вже на нашій платформі на Allegro. 250 мільйонів пропозицій зосереджено на Allegro, 22 мільйони
відвідувань, не зафіксовано відвідувань сторінки, і 13,8 мільйонів active buyers. Це означає, що покупці, які неодноразово здійснюють покупки на нашій платформі, на платформі Allegro, тобто вони здійснювали покупку на Allegro не один раз. Рік тому ми почали нашу міжнародну експансію, так звану, і ми почали з фірми МО, це фірма, яка, власне, охоплює Угорщину, Словаччину, Словенію. І я вже говорив, що ми почали відкривати іноземні, як то кажуть, представництва. Відповідно, нашими послугами можуть скористатися покупці з 24 європейських країн. І цю експансію, іноземну експансію, ми розпочали буквально рік тому. Наш маркетплейс відкритий, в нас 14 різних категорій. Немає жодної оплати для реєстрації. І немає також оплати за розміщення оголошення. Найбільша ж категорія. Теж до того, ми маємо, як мовила ціна. Я хотів би сказати, що це власне, що є лише комісійні, які становлять від 5 до 19% і залежать від категорії товарів. І теж до того, окрім того, в нас є ще одна така невеличка, скажімо так, заохочення для наших бенефіціарів, які продають на Allegro. Я вже говорив про різні елементи, сказав, а зараз хотів би передати слово Катажині Роса. Дуже дякую, браво для Шако, оскільки він взагалі вперше виступав польською мовою, і це йому дуже добре вдалося. Я хотіла би сказати, що мені до директора, до позиції директора ще дуже далеко, я лише лідер, можливо, через деякий час я і стану директором. Що я хотіла би, про що хотіла би розповісти, це своєрідна така, власне, підказка, що стосується Allegro. Ми вже говорили про те, чому саме на нашій платформі дуже зручно починати, і саме чому ми являємося великим гравцем на ринку. Натомість те, в чому я зацікавлена, я хотіла би вам розказати, як ми будемо вас підтримувати, а з другої сторони, я хотіла би розповісти про найважливіші аспекти, які реально вплинуть на те, досягнете ви успіху на платформі чи ні. Тобто це найважливіші речі, які будуть впливати на ваші продажі, на задоволення ваших клієнтів, тобто найважливішим є для мене те, щоб ми це розглянули. Давайте почнемо з того, яким чином ми, як Allegro, підтримуємо продавців. Спочатку, коли ви вирішите зареєструвати рахунок на Allegro, ви можете розраховувати на нашу підтримку протягом цього всього процесу. Ще до реєстрації ви можете сконтактуватися з нашими представниками, які будуть відповідати на ваші конкретні питання. Потім вони будуть супроводжувати вас в процесі реєстрації, скажуть, які документи вам потрібні. І відповідно, ми допоможемо вам зареєструвати фірмовий рахунок. І потім ви зможете розраховувати на нашу підтримку при виставленні першої пропозиції. Потім для тих, хто вже буде самостійно, як то кажуть, розвиватися, і в кого справи будуть іти дуже добре, то в нас передбачені так звані бізнес-опікуни, які будуть, в принципі, обслуговувати лише ваш рахунок і будуть допомагати вам в поточному робочому порядку, як один з контактів, як то кажуть, тобто будуть людини, з якою ви можете контактувати в будь-який час. Є також пропозиції, які відкрили, або можливості, які відкриті для всіх продавців китайською, чеською, польською, англійською. Якщо виявиться, що нам потрібні будуть українські матеріали, то, звичайно, ми також будемо над цим працювати. Отже, перший простір – це так звана Академія Allegro, це місце, де працюю я. У нас тут заплановані вебінари і різноманітні курси, які скеровані до продавців на міжнародній арені, таких як ви. Тобто ми розповідаємо про те, яким чином можна досягти успіху, працюючи на нашій платформі, і які перешкоди можуть бути на шляху ваших продажів на Allegro, і як з цим боротися. Другий простір допомоги – це
можливість отримати відповіді на різноманітні питання, які можуть виникнути. Там зосереджені різноманітні статті і так далі. І відповідно під кожною статтею, яка є в цьому просторі, є контакти працівника, який також зможе вам надати конкретну відповідь. Окрім того, нами передбачена така підтримка Allegro Analytics. Це своєрідний такий інструмент, який буде вашим другом на платформі, оскільки дозволить вам аналізувати результати вашої роботи, а також інших продавців на платформі. І останній елемент – це SPN, це своєрідний простір. Зараз ми почекаємо, поки один з учасників вимкне мікрофон, і будемо продовжувати. SPN – це місце, де ви знайдете фірми, які співпрацюють з нами. Це не офіційні партнери, але це фірми, які можуть допомогти вам з логістикою, з перекладом, з, можливо, з якимись іншими документами. Про це більше розповість Міхал, але якщо ви потребуєте допомоги від зовнішньої фірми в якому будь-якому аспекті, з яким ви не даєте собі раду самостійно, то ми скеруємо вас на сторінку, де ви зможете знайти таку фірму. Ще вже згадували про те, що в нас так званий повітальна програма є, вступна програма. Вона стосується іноземних гостей. Це, власне, програма, це своєрідна мережа, сітка безпеки, яка протягом 90 днів вашої активності на Allegro зробить так, що ви будете продавати безкоштовно і дуже безпечно. І що дуже важливо, ця програма, вступна програма, важлива, нею можна скористуватися один раз і одна фірма. Якщо ви вперше відкриєте, наприклад, рахунок, то одразу захочу вас скористатися цією можливістю. Другий важливий елемент, він полягає в тому, що ви отримаєте протягом цих 90 днів 100% знижку на комісійні. Тобто комісійні – це основні, власне, витрати продажу на Allegro. Якщо здійснюється продаж, то здійснюється оплата комісійних. Якщо ви зареєструєтеся в цій програмі, ви отримуєте 30 тисяч злотих знижки. Тобто, відповідно, протягом 90 днів ви зможете продавати без ризику, оскільки ви зможете подивитися, яка маржа буде діяти, і це будуть витрати, які спричинені, власне, продажою на Allegro, і вони будуть мінімалізовані. Ви отримаєте так званий пакет промоційних опцій, рекламних опцій, ви отримаєте доступ до нашого абонементу, де знаходиться Allegro Analytics, тобто інструмент, який дозволяє перевіряти статистику, про яку вже згадувала. Йдемо далі. Отже, це те, що ми можемо зробити для вас. Зараз ми перейдемо до тої частини, де я буду говорити вам дуже важливі речі, щоб ви могли досягти успіх, працюючи на нашій платформі. Отже, перший елемент, який є мега-мега важливий, це час поставки. Тобто сьогодні Міхал буде розповідати вам про логістику також, тому що виявляється, що поляки, так, чесно кажучи, звертають увагу на період доставки. І щоб не бути голослівним, ми зробили дослідження щодо покупців, які вибрали вже предмет від якогось продавця, тобто вони залишили його в кошику і потім перевіряли, який термін доставки пропонувався. І ми дивилися, чи дійшло до кінцевого результату, тобто продажу покупки чи ні. Отже, якщо це були продукти, термін доставки яких був 48 годин або менше, то тоді шанс продажу в момент знаходження товару в кошику був майже 50%. Це дуже добрий результат, тому що ми знаємо, що якщо товар знаходиться в кошику, це не означає, що він на 100% буде придбаний. Натомість дивіться далі, що відбувається. Якщо ми говоримо про час доставки, який є трохи довший, то зверніть увагу на те, що в нас так, чесно кажучи, не завжди ми можемо гарантувати, якщо йдеться про міжнародну роду, цей середній рівень 3-4 дні. Тобто в нас є електроніка, в нас є спорт і в нас є діти.
Це одні з наших головних категорій, зокрема електроніка. Якщо час доставки до 48 годин, то шанс продажу 50%. Якщо 3-4 дні, то ми бачимо, що шанс становить 35%. 7-10 днів – шанс 20% лише. Ще гірше, якщо стосується категорії спорт. Там люди не в стані чекати, і якщо час доставки більше 7 днів, то ми бачимо, що цей власне рівень покупок падає до 16%. Дуже важливо, якщо ми будемо говорити про початок продажу на цій платформі, треба подбати про те, щоб мати логістичні послуги, завдяки яким ви будете в стані забезпечити швидку доставку. Це важливо не лише для покупців, а лише й тому, що наш алгоритм намагає брати ті пропозиції, які, в принципі, власне, передбачають швидкий час доставки. Ви будете вище позиціонуватися і будете швидше продавати продукти. Ще один момент, який має особливе значення, якщо ми говоримо про доставку, це Allegro Smart. Це програма лояльності. Вона працює таким чином. Покупець може купити цю програму на місяць або на рік, і протягом цього часу може за досить невисоку ціну протягом усього періоду дії отримувати безкоштовні поставки, якщо без оплати за доставку, якщо купляє продукти, які позначені символом Allegro Smart. Це дуже важливо. Чому? Тому що Smart дійсно робить так, що покупці стають більш активними. Ті покупці, в яких є програма Smart, вони купляють приблизно у 2,5 рази частіше. В нас вже є 5 мільйонів людей, які користуються цією програмою лояльності, і це одна з наших програм, яка має найвищу оцінку у клієнтів. І тому дуже важливо, щоб ви подивилися на те, чи ви можете приєднатися до цієї програми. Для цього ви повинні відповідати кільком вимогам. Зараз я вам їх покажу. Звичайно, ви не повинні відповідати відразу всім цим вимогам. Ми не будемо зараз вдаватися в деталі, просто вам важливо знати, що теоретично ви не можете приєднатися до програми Smart від самого початку, тому що ми вимагаємо принаймні 5 позитивних відгуків від покупців і 98% задоволених покупців вашою продукцією. Але завдяки тому, що ви приєднаєтеся до програми або пройдете курс, присвячений Smart в Академії Allegro, ви можете цю умову фактично нівелювати. Інші умови – це те, що ви повинні своєчасно оплачувати наші рахунки, ви повинні суворо дотримуватися наших правил та передавати електронні адреси правильно логістичним фірмам. Важливо те, що Smart дійсно може підвищити рівень продажів, однак це для вас це не буде безкоштовно. Це така опція співфінансування. Тобто покупець не платить за доставку, але хтось має її оплатити. Частину цієї суми оплачуємо ми, Allegro, а частину оплачуєте ви, продавці. І якщо вам буде це цікаво, то після вебінару я можу вам надіслати статтю, де це все детально розписано. В будь-якому випадку участь у цій програмі себе виправдовує, тому що якщо порівняти продажі зі смартом і без, то це дає дуже велику різницю. І ті продавці, які використовують, які є в результатах пошуку найвище, вони всі використовують смарт. Ще один дуже важливий момент, про який часто продавці забувають або взагалі не знають, це панель, яка називається якість продажу.
все, що є найважливішим для того, щоб ви отримали високу оцінку в наших алгоритмах і щоб ви вас показували якнайвище в результатах пошуку, усе це можна знайти на цій панелі. Ця панель оновлюється щодня, тобто ви будете бачити дані за попередній день, а всі показники, які ви там побачите, це ті основні показники, на які слід звертати увагу, якщо ви є продавцем Allegro. Важливий елемент обслуговування клієнтів, ми про це ще поговоримо, але також важливі є різні варіанти поставки та швидкість відправлення товару. І аналіз у цієї панелі має бути вашим щоденним завданням, тому що ця панель буде вам показувати, наскільки ви ефективно працюєте, і від цього, відповідно, буде залежати рівень вашого продажу. Отже, обслуговування клієнта – це дуже важлива частина якості продажу. І взагалі, що стосується обслуговування клієнтів, то це мега важлива річ на платформі. Чому? Тому що покупці можуть контактувати з вами двома шляхами – надсилати вам повідомлення та розпочинати дискусію. Це такі своєрідні диспути, які може відкрити покупець, якщо він не задоволений операцією. І на повідомлення, і на дискусії у вас є 24 години, щоб дати відповідь, не рахуючи вихідні і святкові дні. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що на повідомлення слід відповідати своєчасно і взагалі треба на них відповідати, тому що це впливає на довіру покупців, на вашу відомість. І крім того, невирішені дискусії можуть призвести навіть до призупинення роботи акаунту. І тому дуже важливо, щоб ви з самого початку подумали про цей аспект. Тут не обов'язково все має бути польською мовою, тому що у центрі повідомлень в нас є опція автоматичного перекладу. Якщо ви будете відповідати українською, то покупець може натиснути кнопку і отримати переклад. Тобто вам не потрібно обов'язково мати людину, яка буде польською мовою спілкуватися з покупцями. І ще один останній момент. Вам слід пам'ятати про те, що ви повинні добре підготувати асортимент, подумати про візуальне оформлення. Ці свої пропозиції ви зараз можете оформляти польською та англійською мовою. Це дві мови, які в нас доступні для публікації нових пропозицій. Що стосується технічного аспекту, пам'ятайте, що описи мають бути короткими і мають говорити виключно про конкретний продукт. Тобто тут не має бути якогось маркетингу, що найдешевше протягом 24 годин. Тобто назва має говорити виключно про конкретний продукт. Що стосується описів, це тут такі самі принципи. Усі фотографії мають показувати продукт на білому фоні. Не на сірому, не на кольоровому, а на білому фоні. Тому що якщо хтось з нашого відділу якості бачить, що фотографії виглядають якось інакше, то, по-перше, вони не цікаві для покупці вже звикли до інакшого візуального оформлення, а по-друге, оцей наш відділ таку фотографію може просто відкинути, відхилити, не дозволити публікацію. І я би хотіла, щоб ви пам'ятали, що ви не повинні відразу рекламувати свої пропозиції в якийсь один конкретний спосіб. У нас є дуже різні інструменти просування, і я поділила їх на ті інструменти, які я рекомендую від самого початку, і друга частина – це ті інструменти, які варто використовувати вже пізніше. Отже, для новачків я рекомендую наші найбільш популярні інструменти, які не вимагають наявності конкретних вже результатів. І, по-друге, ці інструменти мають високий показник ефективності. Я би хотіла вам з самого початку рекомендувати використовувати
таку сторінку з спеціальними пропозиціями. Отже, якщо ви можете трошки знизити ціну, то для вас це буде дуже добре бути на цій сторінці спеціальних пропозицій. Другий інструмент – це інструмент для формування спонсорських пропозицій, і вас будуть показувати у найкращих місцях на платформі. І я б не хотіла, щоб після цієї зустрічі ви думали, що просування – це єдине, що ви можете зробити, єдине, як ви можете вплинути на свої продажі. Ні. Все, про що я говорила – поставки, обслуговування клієнтів – це все впливає на ваше місце у результатах пошуку, і тому варто спочатку подумати і пропрацювати їх перед тим, як ви безпосередньо вже займетеся просуванням. Це все, що я хотіла сказати. А зараз передам мікрофон Міхалу, який розповість більш детальніше про інтернет-торгівлю. Я дуже люблю слухати Катажину, тому що вона завжди говорить про найважливіше і дуже коротко. Перед тим, як перейти до своєї теми, до фулфілменту, я би хотів сказати декілька слів про те, як я бачу взагалі платформу Allegro. В нашому бізнесі ми всі зосереджуємося на покупцях. Ми дбаємо про їхнє задоволення і під час замовлення, і під час утримання вже свого замовлення. Але ви, продавці, для нас також дуже важливі, тому що лише разом з вами ми можемо давати нашим покупцям хороші пропозиції і досягати хороших результатів. Насправді, звичайно, все крутиться навколо грошей. Ми, звичайно, можемо говорити про просування, про якісь інші моменти, але за виробництво платите ви, тому що вам треба платити за складування, за виробництво, платити своїм працівникам. І тому Allegro вирішило підтримати вас у цих процесах. І мені буде дуже приємно, якщо ви прислухаєтеся до моїх порад. А мої поради – це послуга Fulfillment, це логістична послуга для вас. Отже, для кого ця послуга? Ця послуга призначена для всіх вас, хто зацікавлений у масштабуванні свого бізнесу. Тобто, якщо ви орієнтовані на розвиток своєї інтернет-торгівлі, якщо ви хочете уникати збільшення витрат і собівартості, якщо ви хочете передати логістику у професійні руки і завдяки цьому поставляти свою продукцію клієнтам у найкоротші терміни, то саме для цього ми і працюємо, і ми можемо допомогти вам, щоб ваш бізнес приносив більше прибутку, щоб ви відрізнялися від конкурентів і щоб ви, звичайно, повністю задовільнили своїх клієнтів. Отже, що ми робимо? One Fulfillment, ми надаємо послугу full service, тобто ми займаємося вашими замовленнями, але також ми займаємося прийманням продукції на склад Allegro. Тобто ми приймаємо товари, складуємо їх на складі і ми відповідаємо повністю за продукцію. Тобто з того моменту, як товар потрапляє на склад Allegro, ми несемо 100% відповідальності і в разі потреби ми виплачуємо буквально 100% компенсацію за якісь пошкодження. Крім того, вам тут не треба домовлятися про якісь договори з іншими фірмами, з кур'єрськими фірмами. Ви це все отримуєте від вас. Тобто ми надаємо усі методи поставок. Вашу продукцію ми пакуємо
у екологічне пакування, ми використовуємо лише таке пакування. І вишенька на торті, Катажина згадувала про те, наскільки важливою є обслуговування клієнтів, ми тут все робимо за вас. Тобто усі питання, які стосуються логістичних процесів, замовлень, всі вони, на всі ці питання відповідаємо ми, а вам доведеться відповідати лише на ті питання, які будуть стосуватися безпосередньо вашого продукту. І крім того, ми займаємося потенційними поверненнями товару. Згідно з польським законодавством, покупець має право повернути товар, і це повернення ми також будемо обслуговувати від вашого імені, повністю зосереджуючись на швидкій поставці. Швидка поставка – це те, про що згадувала Катажина, і вона показала це на цифрах, показала, як у відсотках зменшується зацікавлення у покупці, якщо поставка відбувається занадто довго. Ну, це своєрідна звичка клієнтів, тому що клієнти Allegro вже звикли до того, що якість обслуговування і швидкість поставки, і взагалі досвід купування на цій платформі, всі вони дуже-дуже приємні. І тут ми відрізняємося до інших країн Європи, тому що в інших країнах люди схильні чекати трошки довше, натомість польські клієнти чекають, що посилка прийде вже і зараз. Я думаю, що в нас є такий післякупівельний стрес. Люди, коли щось купляють, вони вважають, що вони повинні цього довго чекати. І тому ми обіцяємо, що ми поставимо товари не пізніше, ніж на наступний день. Це виглядає таким чином, що ваше вікно закупівлі, тобто покупці можуть зробити замовлення до 20-ї години. І всі замовлення, які подаються і оплачуються до 20-ї години, ми відправляємо в той самий день. І вишенка на торті – це поставка в той самий день. В 10 найбільших польських містах, якщо замовлення зроблене до 10-ї години, то в той самий день можна буде забрати товар. В Варшаві і в Лодзі цей час, це вікно продажу збільшене до 13:00. Тобто ми обіцяємо надіслати товар, який був замовлений і оплачений до 13-ї години в той самий день. Що би ще я хотів вам сказати? Катажина досить детально розповіла про програму Allegro Smart, але це програма, яку дуже люблять наші покупці. Тому що немає нічого приємнішого, ніж купляти якісь товари і не платити за доставку. І завдяки тому, що люди купляють у цю програму безкоштовної доставки, і завдяки тому, що ви, як продавці, можете також долучитися до цієї програми, отримати відповідну позначку, ви набагато швидше достукаєтеся до своїх потенційних покупців. Що стосується One Fulfillment, то ми тут робимо вам певну пільгу. Ви лише починаєте, і вас не буде відразу оцінок для того, щоб ви могли відразу долучитися до програми Smart. Ми підготували спеціальний курс. Він триває дуже недовго. Вам треба відповісти на декілька питань, і ви отримуєте можливість участі у програмі Smart. Тобто всі ваші пропозиції отримують позначку Smart, і відповідно покупці будуть більш охоче розглядати ваші пропозиції. Я хочу вам ще розповісти, скільки це коштує участь у цій програмі One Fulfillment і що включає оця базова ціна. В нас є відповідний прейскурант, це базова оплата. В залежності від того, наскільки великі товари ви надсилаєте на склад, від цього буде залежати базова оплата.
Ця базова оплата включає складування до протягом до 30 днів. Усі ваші товари, які ви надсилаєте, потрапляєте на склад, витрати на пакування і відповіді на потенційні питання покупців. Тобто комплексна оплата за послугу Full Service – це оця базова оплата. Ви повинні пам'ятати, що ви платите за операції, за продаж і інші якісь оплати, які пов'язані, наприклад, з просуванням продукту і також участь у витратах на доставку. Після вебінару ми надішлемо вам такий пакет інформації, де все буде розписано детально. Які саме наші вимагання, які варунки мусите сповнити, щоб можна скористати з услуги One Full Service? Які вимоги ви повинні виконати, щоб скористатися цією послугою? Ви повинні бути польським платником податку, тобто ви маєте мати польський номер ВАТ, який надає вам право складувати товар на території Польщі. І так само, як це відбувається в будь-яких інших європейських країнах, якщо ви відправляєте товар в якийсь європейський склад, то ви маєте мати інший місцевий номер, податковий номер. Що стосується товарів, то, в принципі, ми говоримо про фабричне опакування, і 60, 40 і 32, такі мають бути розміри, його вага не повинна бути більше, ніж 17-70 кілограми. Що є дуже для нас важливим, це те, що товари були мали так звані коди, один з код ГТ і Н, наприклад, і Н – це, власне, товар має бути сканований і, в принципі, відно має бути видимим безпосередньо на самому продукті. Якщо перед відсилкою ви повинні сконсультуватися з нами, тому що, в принципі, не всі категорії товарів підпадають під цю послугу fulfillment. Вони можуть бути або небезпечними, або за великими, це слід обговорити початково з нами. Якщо ми говоримо про продукти харчування, то, в принципі, температура, кімнатна температура в нас, наприклад, на складах, і, відповідно, продукти, які будуть вам відправлятися, повинні мати можливість зберігатися при кімнатній температурі. Термін дії не повинен бути коротшим, ніж 4 місяці. Тут на слайді є 6, але вже 4. Ми вдосконалюємо наші послуги і відповідаємо духу ваших потреб. Я на завершення свого виступу хотів би звернути вашу увагу на те, як, в принципі, оглядають пропозиції Fulfillment, які доступні на платформі. 88 пропозицій отримують так званий page view, тобто своєрідне таким відкриттям протягом першого місяця. Наприклад, ми не говоримо про те, щоб необхідно деякий час, щоб ваш, в принципі, нік був розпізнавальним. Отже, протягом 4 місяців, в принципі, це відбувається, тобто цьому сприяє дуже багато факторів, передусім час доставки, про що ми вже говорили, але також з'єднання, наприклад, пропозиції з каталогом продуктів, тобто продукт має бути конкретно описаний, має всі параметри чітко визначені, опис. І більше 500% в принципі відкриті сторінок пропозиції на стандартному, скажімо так, рахунку. Якщо ми подивимося, то в принципі Fulfillment має все ж таки свою перевагу, оскільки після 3 місяців ви, як правило, досягнете на 50% більше обороту, ніж на стандартному логістичній підтримці Allegro. І ще на цьому слайді я хотів би розповісти, як коротко зареєструвати свій рахунок. Тобто
цей рахунок буде підсилюватися з ваших власних складів або за рахунок інших опцій. Що вам потрібно зробити, щоб, власне, приєднатися до Fulfillment? Треба відкрити ще один окремий рахунок, він має бути чистим. Ми надамо йому спеціальні методи доставки і надамо йому спеціальні функції, і, відповідно, нам потрібно цей окремий рахунок. Відкрити нашу сторінку, там буде така форма заявки, де треба заповнити базову інформацію, тобто податковий номер, ім'я, прізвище, номер телефону для контакту. З вами сконтактується з нашої сторони бізнес-опікун, скажімо так, який розповість вам, що необхідно зробити далі для того, щоб почати здійснювати продажі і відправляти товари зі складів Allegro. Це наразі все з моєї сторони. Дуже дякуємо. Дякую, Шакіл, дякуємо, Катажина, дякую, Міхал, який нам дуже ретельно розповів про весь ланцюг Fulfillment, який діє на території Польщі. А зараз я хотіла би запросити пана Олександра Рибака, який представляє нову пошту міжнародну. І пан Олександр, розповість нам про можливості поставки товарів поза межами, за кордону. Да, всіх вітаю. Так. Мене звати Рибак Олександр. Я працюю в новій пошті Global, відповідаю за продукт з експорту. І, напевно, в чомусь доповню своїх колег. Зараз у них хвилинку. Зробив короткі акценти в даній презентації, оскільки тематика експорту, вона доволі велика, і за відведений час ми повністю всі моменти не зможемо розглянути. Тому зараз готовить наша школа, бізнес-школа «Нова пошта» курс по експорту. Можете зареєструватися і протягом, здається, місяця отримати більш повну інформацію з різними кейсами по доставці різних типів товару, від маленьких вантажів до палетних, фрахтових і різних комбінацій. Коротку інформацію для тих, хто не зіштовхувався по міжнародним відправкам по новій пошті Global. Да, нову пошту в Україні знають всі. Нову пошту Global, можливо, знають не всі. Не всі знають, що ми відправляємо відправки за кордон. От у нас є інструменти, це і бізнес-кабінет, це і API-інтеграція. Відправка відбувається для бізнесу або з відділення, або при адресний забір. Відповідно, весь шлях відправки відслідковується в онлайн-трекінгу. Ми фіксуємо тарифи, і для відправника не виникає якихось підводних каменів щодо того, що потрібно буде щось доплачувати під час перевезення. Є нюанси для отримувача, це я розповім трішечки пізніше. І також ми допомагаємо з проходженням митного оформлення, підказуємо, у нас є брокери професійні, які надають консультації. По термінам доставки, завдяки тому, що ми зараз відкрили представництво і в Польщі, і в планах у нас зараз є відкриття у другому кварталі, це і Румунія, Німеччина, Чехія, Литва. Також ми є в Молдові вже доволі довгий час, тому, відповідно, терміни доставки до цих країн у нас максимально швидкі, це від 4 днів. Да? Далі трішечки покажу реальні терміни доставки від приймання відправлення в Україні до доставці по Польщі, наприклад, те, що зараз ми проговоримо. Також робимо відповідно доставку до інших країн світу, до Америки, до Австралії, до Азії. А тут уже відправлення йдуть комбіновано по Україні, вони йдуть авіаперевезення, а вже з Польщі йде автоперевезення до Польщі, а далі вже йде авіавиліт з Польщі до країн світу. Тому терміни доставки в середньому, десь по світу, США це 10-12 днів, в
Азія, це до 20 днів, там є свої нюанси по розмитненню. Основні продукти, які, напевно, цікаві для середнього малого бізнесу, це відправлення до 70 кілограм. У нас є також відправки, відповідно, і, як я казав, і палетного формату, фрахтового формату. Зараз у Варшаві у нас відкривається вже вантажне відділення, яке може приймати до 1000 кілограм. От тому для Польщі ми надаємо можливість доставки відправлення до відділення. Поштоматний формат ми використовуємо наших партнерів, це поштомати від компанії InPost. Також адресна доставка – це компанії DPD, GLS і InPost. Свою логістику ми в даному форматі тільки розвиваємо. Ну і, як я казав, додатково надаємо митно-брокерські послуги. Стосовно доставки по світу, якщо коротко, да, ваше відправлення надходить у прийнятну точку відправки, це або відділення, або адресна доставка. Далі таке перевезення їде до CSS Київ, це або важливо, оскільки якщо ви будете відправляти як юридична особа, вам потрібно отримати певну акредитацію, да, через яку митницю ви будете проходити. Тому вам потрібно знати, через який CSS буде проходити. У нас є два власних CSS, це Київ і у Львові. А далі, як я казав, їде все до Польщі, далі перевантажується на авіарейс і відправляється до складів наших партнерів по всьому світі, де відбувається розмитнення і доставка відправлення до по останній милі через наших партнерів. До Польщі в нас все йде автошляхом. Йде через львівський CSS, відповідно, там потрібно мати для юридичної особи акредитацію. Їде на склад у нас Жешові, зараз ми також розширюємося і буде склад ще більший в Варшаві, тому там ми зможемо отримати більше вантажів, більше об'ємні і надавати повні сервіси, в тому числі і розглядаємо варіанти організації фулфілменту в Польщі. Відбувається розмитнення і доставка вже відбувається в залежності від того, яку точку видачі ви вибрали при відправці. Це або, як я казав, відділення. Зараз на даний момент власних відділень 19 і мають ще сьогодні одне відділення відкрити. Ми почали експансію в Польщі, це з вересня місяця. Коротко про цифри, як я казав, по Польщі це 19 власних відділень поштоматів, більше 20 тисяч партнер InPost, кур'єрська доставка це компанія InPost, DPD, GLS. На даний момент експорту з України в Польщу за 22-й рік і початок цього року зроблено 126 тисяч відправлень, середня вага 6 кілограм відправки, ну тут йдуть і комерційні, і некомерційні вантажі, особисті речі, середня оціночна вартість 638 гривень, ну і середній час повної доставки, це від моменту прийняття відправлення в Україні до вручення в Польщі, в середньому це 5,5 днів, тобто весь шлях. Це замитнення, надходження в CSS у Львові, далі виїзд до Польщі, до Жешова. У нас машини їздять кожного дня, кожний робочий день. Далі там іде розмитнення, якщо це потребується. Ви знаєте, зараз далі трішечки розповім про нюанси проходження митниці в Польщі. По тарифам ми зробили достатньо прийнятні тарифи доставки до Польщі завдяки саме тому, що у нас іде наша логістика нової пошти напряму до Польщі, тому у нас на даний момент є прайси це до 2 кілограм 300 гривень, 450 гривень до 10 кілограм і 600 гривень до 30 кілограм. Якщо відправлення нестандартне, тобто або потребує доставки, де у нас немає власних відділень, наприклад, або в поштомат нашого партнеру не поміщається, тоді йде доплата 100 гривень за доставку кур'єру. Тут трішки один із кейсів, варіантів рішення для
малого середнього бізнесу. На цьому слайді можемо побачити. Як я казав, у нас організований лайнхол, це доставка Україна-Польща пряма через митний склад в Львові і доставка на склад Жеші. Є варіант B2C, тому всі відправлення підлягають під митне оформлення. Так як безмитний пиріг у Польщі 0 євро, то ви маєте врахувати, що отримувач буде сплачувати податки. В середньому це 23% від вартості вашого товару. Тобто, якщо ви відправляєте товар відповідно 100 євро, то потрібно попереджати свого покупця про те, що йому митниця, вже польська митниця, виставить додатково сплату 23 євро в середньому за розмитнення вашого товару у Польщі, для того, щоб можна було його випустити. Це потрібно враховувати, щоб зменшити кількість негативу і повернення відправлення, оскільки були випадки, коли клієнти не попереджали своїх покупців про оподаткування або про митні збори на товар і, відповідно, зіштовхувалися з такою проблемою, як повернення товару. І були негативні історії. Є варіант B2B, тобто це палети, да, тобто ви можете сконсолідувати своє відправлення, такому, якщо у вас є партнер, або контрагент, з яким, який може в Польщі отримати ваше відправлення і передати, наприклад, на fulfillment, то в даному варіанті всі сплати лягають на юридичну особу. Для фізичної особи тоді не буде таких проблем, оскільки це все падає на вас або на вашого партнера по розмитненню. Тому вартість митного оформлення складає в середньому 50 євро до 3 митних кодів в інвойсі, ну і 2 євро за кожен наступний код. Але, відповідно, вносяться зміни в законодавство, податкові вимоги, тому це потрібно слідкувати. І, наприклад, от завтра з 1 березня вносяться коригування щодо оформлення інвойсів. Тобто не можна буде вже, можуть виникнути проблеми, якщо ви просто в інвойсі вкажете одяг, і у брокера митного в Польщі можуть виникнути до вас питання, оскільки потрібно буде деталізувати, що це за одяг, наприклад, сукня жіноча, да, або одяг там, джинси дитячі, тобто потрібно більше деталізації і потрібно знати HS-код. Це код гармонізованої системи, він по світу збігається до 6 символів, тому це також важливо, це також спрощує роботу брокерів і, відповідно, рятує і ваші нерви, оскільки ви можете відразу орієнтуватись на податки, оскільки є нюанси в даному форматі, тому сподіваюсь, ви зареєструєтесь на наш курс і там ви зможете отримати більше інформації. Ми також додатково працюємо над інструментом, завдяки якому при введенні HS-коду або категорії товару ми зможемо вас зорієнтувати як продавця, які податки мита можуть бути виникнути у покупця вашого, вашого клієнта у тій чи іншій країні світу, оскільки тут різні нюанси є. Від вас вам необхідно буде підготувати для відправки це картка акредитації польській митниці і на це сесії доручення на оформлення вантажу на брокера Нової пошти Польської. Є варіанти оформлення процесу B2B2C, тобто це вже ваш партнер, наприклад, отримує палету сконсолідовану, далі розконсолідовує і доставляє до клієнта C, передає на останню милю. І остання миля, як я казав, на даний момент це або відділення наші нової пошти, або це партнерська мережа, поштомати, або адресна доставка, поки що через партнер. Якщо є нюанси, як я казав, для відправлень,
можуть виникнути при імпорті з України, при експорті з України і імпорт це для Польщі. Це відправлення до 150 євро і більше 150 євро. Тому інструменти і підтримка нашими продажами вас як бізнесу ми надаємо. Якщо у вас є можливість інтегруватися і якщо до вашого інтернет-магазину, то можна по API інтеграцію здійснити. Якщо немає такої можливості, то можна працювати через файли Excel, це до 1000 відправлень в місяць, якщо у вас планується. Ми організовуємо забір від 2 палет. А якщо до 2 палет, або це одиничне відправлення, то в даному випадку радимо вам організовувати відправлення з відділень. Так, якщо більше, також ви можете для деяких клієнтів, вони, наприклад, знаходяться біля Львова, да, вони можуть підвозити це прямо на CSS. Таким чином здешевшують свою логістику першої милі. Таким чином. Якщо відправлення до 150 євро, то це не є предметом для митного оформлення в Україні. НПГ надає митниці заяву, інвойси на відправлення, які друкуються в нашій системі. Після цього ми консолідуються і може бути відправлено на експорт. Якщо ж відправлення до 150, понад 150 євро, вибачаюсь, то оформлення відбувається згідно чинного законодавства в Україні від юридичної особи. Для вантажів більше 150 євро – це такий доволі великий об'ємний список, але вам необхідно буде одноразово налаштувати систему свою, і далі це вже буде набагато простіше. В пакет документів входить інвойс, документ, що підтверджує походження та вартість товару, це товарний касовий чек, видаткова накладна, завірену копію картки обліку особи, яка здійснює операції з товарами. Можуть бути додаткові документи згідно вимог законодавства країни, відправлення чи країни призначення. Це можуть бути сертифікати якості, ветеринарні, фітосанітарні, екологічні сертифікати. Це залежить від типу вашого товару, який ви відправляєте. Обов'язково код товару згідно УКТЗ, це в світі це гармонізована система, HS-коди, от, опис технічних характеристик з деталізацією якісних та кількісних характеристик та сфери застосування вашого товару, щоб знову ж не виникало питань, оскільки є перелік заборонених товарів для експорту з України, так є перелік заборонених відправлень для імпорту в тій країні, які ви імпортуєте, оскільки, наприклад, митниця України може цей товар пропустити, але країна отримання може цей товар не пропустити, тому це також обов'язково зверніть на це увагу. Також вам необхідно буде завірену копію зовнішнього економічного договору із зазначенням мети вивезення, умов поставку згідно Incoterms, загальну вартість, валюту договору, форми, терміни. Це ми трішечки пізніше там проговоримо в загальних рисах. Банківські та юридичні реквізити сторін відповідно до картки обліку особи, дати і місце укладання договору, термін дії договору, завірену копію специфікації додаткової угоди до договору, умови про угоди про наміри сторін у разі відправлення на безоплатній основі із зазначенням мети вивезення. Це може бути подарунок, це також як один із лайфхаків. Якщо у вас, скажімо так, не специфічний товар і він коштує до 45 євро, то зараз польська митниця такі товари пропускає по спрощеній процедурі, тому ви можете зробити якби тестові відправки як фізична особа до фізичної особи. От до 45 євро. Подарунки або особисті речі, вони не оподатковуються, і ви можете відтестувати таким чином, наприклад, логістику, якісь нюанси по проходженню митниці на польському боці,
ну і взагалі для себе зрозуміти, наприклад, чи цікавий товар. Ну, знову ж, якщо є така можливість, і товар не вимагає якихось сертифікатів чи дозволів, чи він там не підпадає під подвійне призначення товар. Далі вартість для митних цілей валюти угоди, юридичних реквізитів сторін, як казав, завірена копія платіжного доручення. Умови доступу та регуляторні вимоги. Польща є членом ЄС і підпадає відповідно під дію єдиної для всіх країн-членів системи регулювання. ЄС здебільшого встановлює ключові вимоги безпеки, якими має відповідати продукція, але не регламентує конкретні технічні рішення, тому ключові вимоги безпеки до продукції містяться у відповідних регламентах і директивах. Далі там трішечки я дам, де можна побачити це на польських ресурсах, ознайомитись і також для себе зрозуміти щодо вашого товару. Конкретні технічні рішення містяться в національних або організованих європейських стандартах. Виробник має свободу вибору технічних рішень і методів забезпечення безпеки і відповідності своєї продукції вимогам ЄС. Обов'язок доведення безпеки і відповідності продукції покладено на виробника, навіть при залученні зовнішніх оціночних органів та наявності сертифікату. І те, що я говорив, на більшість української продукції імпортне мито, імпорт це для Польщі становить 0 євро, тому 0% безмитний пиріг, тому це враховуйте саме про історію з отриманням. Що для отримувача будуть податки. Польський комітет стандартизації є єдиним польським органом, який створює стандарти та на національному рівні і продає ці стандартні документи в електронному вигляді на своєму веб-сайті. Польський центр тестування та сертифікація є відповідною організацією з тестування та сертифікації продукції. Ну, детальну інформацію про вимоги до продукції ЄС можна от подивитися у нас в дії, на експорт Gov.ua відкрита інформація. Я буду посилатися на також на цей ресурс для вас. Якщо ви ще не займалися експортом, там є певні рекомендації, з чого почати. І так, з чого почати? Вихід на міжнародні ринки непроста, але реальна задача. Якщо у вас вже є готовий товар чи сировина, то перевірте, чи цей товар можна експортувати з України. Те, що я казав, перевірте списки заборонених до відправки і отримання в імпортній країні. Як казали колеги з Allegro, оцініть бажаний ринок, на який ви хотіли б здійснити експорт. Тобто вам потрібно, цю інформацію можна отримати або вже є готові дослідження по Польщі, або можна зробити дослідження з відкритих інтернет-ресурсів, або ефект сарафанного радіо, оскільки є вже і у Фейсбуці розглядаються в різні ком'юніті, які обговорюють певні товари, або на тих же сайтах продавців. Якщо ви конкуруєте в певні категорії, то відповідно там є фідбек від клієнтів. Ну тут я гадаю, у вас є експертиза. Якщо ви торгували по Україні, то в принципі правила працюють ті ж самі тут. Перевірте, чи є спеціальні вимоги до товару в обрану країну. Чи необхідний сертифікат, є як обов'язкові сертифікати, є не обов'язкові. Оцініть свою готовність до експорту, наприклад, як я казав, на експорт Gov.ua там є анкета, тобто ви можете заповнити її і зрозуміти для себе по готовності, скільки тут потрібно і або власних бухгалтера, які мають досвід роботи з експортом, або юристи, які можуть вам допомогти з укладанням міжнародного договору, який би відповідав нормам законодавства. Це трішечки пізніше проговоримо. Ідеально це знайти контрагента або партнера, який вам зможе допомогти або з отриманням цього вантажу в країні,
в Польщі доставці, так, або зможе підсказати по нюансам вашого товару, який ви експортуєте. Ну і як я казав, да, якщо ваш товар не є таким специфічним, вимогливим, ви робите якийсь хендмейд, і це, наприклад, умовно там вишиванка, або це якісь браслети, не без цінних матеріалів, без срібла, да, це якісь елементи там тризубу і так далі, то відповідно ви це можете відправити без проблем як фізична особа, перевірити, як буду сприймати це безпосередньо отримувач і відпрацювати до себе термін, для того, щоб ви своїх покупців могли орієнтувати по термінам, як казали партнери, колеги з Allegro, так, це продавців дуже турбує по термінам доставки і їх потрібно на щось орієнтувати. Швидкість, на жаль, ми не можемо поки що забезпечити там день в день доставку, оскільки нам потрібно приїжджати, проходити дві митниці, кордони, ну і далі доставку. Тому зараз, ну, щоб ви розуміли, до того, як ми відкрили своє представництво в Польщі, термін доставки були нас до 10 днів у Польщу, оскільки у нас партнерський склад знаходився в Ризі, і відповідно ми відправлені везли з України транзитом через Польщу до Риги, а з Риги повертали до Польщі. Такий нюанс. Так, етапи для експорту. Тут я вибрав такі основні етапи. Знову ж, це саме такі, якби складні, можливо, етапи більш розширено, але знову закцентую увагу, що якщо ви ще не займалися експортом, то раджу вам зареєструватися у нас на навчання і там отримати більш розширену інформацію, рекомендації і іншу корисну інформацію. В кінці слайду я залишаю контакти, імейл, номер телефону, куди ви можете зателефонувати і проконсультуватися або залишити заявку. З вами зв'яжуться наші менеджери з продажу і зможуть вам надати більш детальну консультацію, оскільки кожен кейс специфічний і вимагає більш детально розгляду і варіантів доставки. Ми можемо робити вам логістику під ключ, так? Тобто, відповідно, відправку першої милі, середньої милі і доставку останньої милі. От, а от уже всякі нюанси там по рекомендації, по договорам, це вже вам необхідно буде або самостійно знаходити юриста, який на цьому має досвід, або фірми, які також вам зможуть допомогти в цьому. І так, я виділив на даній презентації 9 таких основних етапів. Це реєстрація діяльності, сертифікація продукції в країнах збуту. Як я казав, це може бути не обов'язково для певного виду товару, може бути просто сертифікат виконання якихось вимог в країнах Євросоюзу, але так як для даного ринку українці можуть бути щось, товари українці можуть бути щось нове, тому краще підготуватися. Далі пошук контрагента, партнера, який зможе вам допомогти в питаннях в країні, куди експортується ваш товар, погодження контрактних умов і нюанси. Пошук, відповідно, перевізника і виду транспорту. Тут вже таке глобальне питання, оскільки, якщо брати Польщу, то на даний момент через війну ми надаємо тільки один вид транспорту. Раніше до війни це були і водний транспорт, і авіа, і інші види транспорту. Це отримання грошей. Тут я зробив акцент на передплату. Є інші варіанти. Далі це погодження переліку документів для одержувача, відправлення документів і відправника, верифікація отриманих документів, сам процес відправлення вантажу і оформлення експорту. Далі там уже моя колега буде на наступному вебінарі розповідати про нюанси по імпорту, і вона закцентує увагу на інших моментах.
Реєстрація діяльності. Крок перший, да, реєстрація бізнесу в комерційному реєстрі. З метою торгівлі товарами потрібно зареєструвати підприємницьку діяльність. Така діяльність може здійснюватися як особисто в якості фізичної особи-підприємця, так і за допомогою створення юридичної особи. Переваги ФОП, я гадаю, ви знаєте, це відносно легкість реєстрації, ведення обліку, відносно легкість виведення доходів від діяльності на особистий рахунок, відносно легке закриття ФОПу, ви не прив'язані до місця реєстрації. До місця якогось, да, це місце реєстрації вас як фізичної особи. Є недоліки, ви ризикуєте особистим майном. Не всі іноземні контрагенти можуть погодитись працювати з приватними підприємцями. Є обмеження залучення інвестицій для бізнесу, якщо ви хочете масштабуватись. Ну і більша ризиковість для митних органів в Україні чи за кордоном, оскільки вони можуть на перше перевіряти, знову ж, кейс наш, як ми виходили на Польщу, то для польської митниці вони не знали, хто така нова пошта, і відповідно вони відправлення дуже ретельно перший час перевіряли, не дивлячись на те, що ми на своєму боці всі відправлення також ретельно перевіряємо, оскільки якщо ми пропускаємо якийсь заборонений вантаж, то ми можемо втратити свою акредитацію, таким чином втратити ліцензію і можливості для імпорту-експорту. Тому ми до цього відповідально ставимось. Якщо створення юридичної особи є надто коштовним на перших етапах, то так, доцільно відповідно створити ФОП. Але в майбутньому, якщо ви будете масштабувати і розширювати свій бізнес, то все ж таки потрібно зареєструвати юридичну особу. Другий крок – обрання режиму оподаткування. З огляду на заплановані обсяги імпортно-експортних операцій, необхідно обрати систему оподаткування та бажано зареєструватись платником ПДВ. Законодавством встановлена вимога реєстрації платником ПДВ при оборотах понад 1 мільйон гривень. Крок третій – відкриття банківського рахунку. Відповідно, після державної реєстрації призначається керівний орган юридичної особи та проводиться відкриття рахунків в банках, національної валюти та валютах, наприклад, в доларах США або євро. Крок четвертий – це облік на митниці. Як я казав, це обов'язково, тому вам необхідно буде обрати, через яку митницю чи митниці, ви, в залежності від того, в яку країну ви проводите експорт і через якого логіста ви це робите, да, знаходитись в Києві, Львові, інших. Ну, в принципі, тут все швидко можна зробити через онлайн, через кабінет. Раніше це по заявці письмовій займало добу, зараз це забирає 1-2 години. Сертифікація продукції в країнах збуту. Детально дізнатися, які саме документи потрібно можна після визначення коду класифікації товару за УКТЗ або чи з кодом, та спілкування з потенційним партнером за кордоном, вашим контрагентом. Оскільки деякі сертифікати, як я казав, є обов'язковими, деякі не обов'язковими, але обов'язково вимагаються країни, то це потрібно бути готовим бути. Якщо у експортера немає часу, бажання займатися цією паперовою роботою, то можна відповідно знайти спеціалізовані компанії, які надають ці сервіси і митно-брокерські послуги, і митний брокер це все допоможе або організує це вам все під ключ. Ну і радимо використовувати послуги посередника, здійснювати перші поставки за кордон. Митний брокер спеціально для експортера-початківця розробить базову документацію для ведення зовнішньоекономічної діяльності, підготує всі необхідні експортні документи. За необхідністю він також спланує оптимальні шляхи доставки товарів з урахуванням торговельних обмежень, що діють в окремих країнах. Тому звертайтеся. Пошук контрагента. Українським виробникам доступний ряд інструментів, які дозволяють ефективно здійснювати пошук партнерів, імпортерів, дистриб'юторів, спеціалізованих роздрібних мереж і не тільки в країнах ЄС, а й у світі загалом. Інструменти можна умовно розділити як веб-ресурси, так і інституції, функціями яких є сприяння торгівлі та залучення інвестицій.
Це, наприклад, Europage.com, Compass, TradeMap. Також хорошим джерелом клієнтів можуть стати біржі, на яких люди шукають послуги, наприклад, Upwork, Clutch. Для Польщі я виділив такі ресурси, вони є як платні бази, так і частково безкоштовні, тому також цю інформацію ви зможете знайти на export.gov.ua, тому без питань, як я казав, доволі сильну інформацію назбирали для підтримки експорту з України, користуйтесь даним ресурсом, ознайомлюйтесь з рекомендаціями. Погодження умов, контрактних умов, так, це також складний, але обов'язковий етап, тому підписання контрактів у сфері зовнішньоекономічної діяльності є питання правовим та регулюється, ну, доволі таким великим переліком законодавства. Да? Це Господарський кодекс України, Закон України про зовнішньоекономічну діяльність, Митний кодекс України, Закон України про міжнародне приватне право, про порядок здійснення розрахунків в іноземній валюті, Цивільний кодекс України, Господарський процесуальний кодекс, Закон України про міжнародний комерційний арбітраж. Бажано типовий договір робити двомовним, наприклад, українською та англійською мовою або мовою країни, куди ви будете експортувати відповідно свій товар. Так як експортний договір відіграє значну роль, то укладаючи такий контракт, переконайтеся в тому, що кожна зі сторін тлумачить кожний пункт однозначно, щоб не виникало при форс-мажорах якихось моментів, які сприймалися сторонами неоднозначно, і це виникало до певних проблем. Особливу увагу слід приділити детальному аналізу та працюванню кожного пункту експортного контракту, роблячи акценти на розділах як умови поставки, умови здійснення платежу, регулювання спорів. Саме це є запорукою здійснення вдалого експортної операції з зведення до мінімуму при будь-яких ризиках. Посилання на законодавство також є в цій презентації, колеги поділяться і зможете, якщо ви не зіштовхувалися, то можете ознайомитись для свого розуміння, ну або знову ж залучити когось із мерів, митних брокерів, які зможуть з цим вам розібратися. Короткі висновки по цим крокам, по етапам, які ми розглянули. Перед початком здійснення експорту операцій, експортних операцій, ви маєте приділити особливу увагу аналізу ринку збуту, який полягає в всебічному дослідженні аналітичних, економічних, статичних даних та має на меті отримання відповідей на питання щодо попиту, вартості, конкуренції та інше. Крім аналізу ринку та пошуку надійних контрагентів, необхідно здійснити глибокий аналіз законодавства країни, до якої планується експорт, оскільки воно може містити ряд особливих вимог до експортного товару. Без належної інформації ви ризикуєте як мінімум понести збитки у вигляді недоотримання прибутку, а як максимум отримати зобов'язання по сплаті штрафних санкцій або навіть понести кримінальну відповідальність. Правильно ж проведена робота щодо аналізу зазначених чинників допоможе мінімізувати ці ризики. І крім стандартних вимог до впровадження господарської діяльності, необхідно пам'ятати про необхідність проходження акредитації в митних органах. Також це акцентує. П'ятий крок – пошук перевізника і виду транспорту. Відповідно, я можу акцентувати увагу, що користуйтесь Новопошта Глобал, і у вас не виникне будь-яких проблем, але разом з тим конкуренція по міжнародним перевезенням дуже тісна, дуже активна, тому у вас є вибір, і ви можете вибирати. Вартість перевезення додається до вартості товарів, також може додаватися і до розрахунку митної вартості експорту, ну, імпорту для країни доставки, тому цей фактор є дуже важливий, це відображається в типу Incoterms, тому вам потрібно на це акцентувати увагу. І до війни у нас існувало 4 типи
видів міжнародного транспорту в торгівлі. Да? Авіатранспорт, залізничний транспорт, автомобільний транспорт, водний транспорт. Зараз фактично залишився автомобільний транспорт. Кожен транспорт має свої переваги, недоліки. Тут не буду зупинятися. На старті краще це все делегувати, якщо ви не експортували на логіста, вони підберуть в залежності від країни доставки оптимальний варіант доставки вашого товару і специфіки товару і запропонують вам рішення. Отримання предплати, здійснення предплати є не обов'язковим, але наразі, враховуючи брак довіри до інструментів контролю іноземних контрагентів, поширено навіть вимогу 100% предплату. Зазвичай рахунки на предплату виставляються в електронній сканованій формі. Тут, я гадаю, проблем не виникає. Ви це знаєте. Як правило, рахунок має містити реквізити договору, суму, реквізити отримання коштів, платника, опис вантажу, за який проводиться сплата, умови поставки згідно як терміни сплати. Ключові поради, передплата та всі умови, що її супроводжують, потрібно передбачити в основному договорі. Тоді рахунок на предплату не регулюється наказом Мінекономіки, яким регулюється укладання договорів зовнішньої економічної діяльності. Погодження переліку документів для одержувача. Ну, і знову ж, в залежності від типу товарів, перелік може змінюватись, так, але основні це підтвердження повноважень декларанта, контракт, договір чи інший документ на підтвердження права володіння чи користування товаром, договір з перевізником. Потрібні будуть контракт, наприклад, з новою поштою Global. Також за необхідністю підтвердження дотримання заходів нетарифного регулювання. Це ми детально розглядаємо на навчальному курсі дотримання обмежень антидемпінгових чи компенсаційних. Права та на пільги, повного часткового звільнення від сплати мита в Україні, країна походження товару, сплати чи забезпечення сплати митних платежів, зміни термінів сплати митних платежів, ну і далі різні санітарно-епідемічні сертифікати, ветеринарно-санітарні і так далі, в залежності знову ж від специфіки вашого товару. Після перевірки документів надається дозвіл на відправку товару контрагенту. Ну, відправка самого вантажу, особливу увагу, як би це не звучало, можливо, потрібно приділити пакування вантажу, тому що вантаж проходить дуже великі етапи при транспортуванні. Це перша миля, середня миля, це митниці, оскільки митники можуть відкривати вантаж і переглядати, що відправляється, щоб зменшити контрабанду або заборонені вантажі, наприклад. Тому, ну і плюс є нюанси по типу, наприклад, пакування. От я тут приклад навів, це приклад тара, це палети, так? Палети потребують спеціального маркування, і митний брокер, якщо ви його не попередите про це, він в документах цього не побачить, і потім можуть бути виникнути питання, тому усі пакувальні матеріали слід узгодити з митним брокером, адже саме тара не відображається, як я казав, у цих всіх документах. І після відправлення вантажу слід протягом доби повідомити імпортера, який отримує вантаж, про те, що ви йому це відправили. Оформлення експорту, перелік документів, необхідних для митного оформлення, експорту, як я казав, це контракт з перекладом українською мовою, інвойс, де мають бути, ну, не дуже детальний, але достатньо детальний, щоб зрозуміли, що за одяг або що за, наприклад, електроприлад ви перевозите, да? Рахунок, фактура і, як я казав, ще HS-код бажано. Специфікація, пакувальний лист, в якому зазначена вага, нетто та бруто, це також важливо. Транспортний документ, з яким вантаж буде вивозитись за територію України. Комерційний опис товару для визначення товарної номенклатури або вже внесеним HS-кодом. Ну, краще, щоб вже був внесений. Брокер в Україні може це
визначити, але це може затримати. Документи, що підтверджують якість, властивості товару, сертифікати, аналізи, випробування, якщо це потребує специфіка вашого товару. Ну, вичерпний перелік відомостей, що повинні бути зазначені у декларуванні, встановлює Митний кодекс, тому тут потрібно буде дуже співпрацювати з митним кодексом. Якщо була здійснена переплата, відбувається завершення валютного нагляду та відповідне отримання права на кредит ПДВ після підтвердження перетину кордону. І висновки до цих етапів. Зовнішня економічна діяльність – це специфічна форма взаємодії і суб'єктів, яка обов'язково супроводжується перетином товаром чи послугою митного кордону. У зв'язку з відповідною специфікою українських експортерів виникають зобов'язання специфічного адміністративного характеру, наприклад, стати на облік в органах ДФС. Крім вітчизняного законодавства, слід зважати на правове поле країни, до якої здійснюється поставка товару. Під час митного оформлення товар підлягає декларуванню заявлення точних відомостей про товари, мету їх переміщення через митний кордон України, також відомостей, необхідних для здійснення їх митного контролю та митного оформлення та митного контролю. Ну і для полегшення зовнішньоекономічної діяльності залучаються інші особи, як я акцентував уваги, митні брокери, агенти з митного оформлення та сувенірів. Це в мене, в принципі, вся інформація, служба турботи нашого бізнесу, info.ua@np.com, дзвінки, можете телефонувати, сайт novoposta.global.ua і школа бізнесу novoposta.education. Тому, якщо будуть у вас питання, то, будь ласка, звертайтесь. У мене все, дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую, пане Олександре. Що стосується питань, то я бачила, що з'явилося лише одне питання стосовно податкових питань, але мені здається, що вже була надана дуже чітка і детальна відповідь на це питання. З огляду на це, я бачу, що більше питань вже немає. Можливо, наші доповідачі хотіли би ще щось додати, або я думаю, що ні. З огляду на це я хотіла би подякувати вам усім. Ми відправимо всім сьогоднішнім учасникам презентацію. І наразі дуже-дуже дякуємо вам за участь і запрошуємо до участі в наших наступних подіях, зустрічах. Ми сподіваємося, що всі сьогоднішні учасники сьогодні отримали дуже детальну інформацію, яку було надано нашими партнерами. Дуже дякуємо. До зустрічі. Дякуємо. До побачення. Дякуємо.